сьогодні. Це моє шоу. А тепер воно буде красуватись на екрані замість мене. У мене що, немає причин для помсти? Вона вкрала мене все. Давай поїдемо звідси. Назавжди. Геть звідси. Почати з нуля. Разом. Жоден кошторис, який складала Яна, не співпадає з підсумковими цифрами. Вона краде гроші компанії. Обручка з рубіну. Дивлюсь на себе в дзеркало, я бачу її обличчя. Я його ненавиджу. Я хочу порізати його. Вона має отримати по заслугах. Сьогодні рівно о 18:00 на каналі «Україна».